Вітаю! Ви дивитесь новини. Сьогодні у 1:40 у селі Великий Кунинець Збаразького району на горищі житлового будинку виникла пожежа. Її погасили рятувальники. Причини пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Про це нам повідомив чергове управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. Літературні читання «Майстер літературного слова європейського рівня» сьогодні о 13:30 пройдуть в обласній універсальній науковій бібліотеці. Захід приурочений 180-річчю з дня народження видатного українського письменника, перекладача, педагога, одного з пропагандистів української національної ідеї і національної літератури Івана Нечуя-Левицького. Повідомила завідувач відділу міського абонементу обласної універсальної наукової бібліотеки Тетяна Ковалькова. На літературних читаннях звучатимуть уривки з творів Івана Нечуя-Левицького. Присутні матимуть змогу ознайомитися із добіркою новин, нових цікавих книжок про життя і творчість письменника. «Жити всупереч» в обласному центрі презентують збірку публіцистично-аналітичних звітів про проблеми населення під час війни на Донбасі. Захід розпочнеться о 13-й годині в приміщенні Центру науки Тернополя. Збірка містить 6 самостійних описів різних ситуацій і проблем, з якими стикається цивільне населення від початку війни на сході України, повідомила співорганізатор звіту Євгенія Бардяк. Цей звіт складається з 6 окремих історій, які готували громадські організації, що входять в коаліцію «Справедливість заради миру на Донбасі». Кожна з організацій опрацьовувала окрему тему, але всі теми об'єднані між собою спільним – це війною, яка зараз відбувається на Донбасі. В збірці розкриті такі теми, як обстріли Маріуполя, Бахмута, Трьохізбинки, проблеми цивільного населення. Зокрема, ми вивчали тему доступу до медичної допомоги як на окупованій території, так і на українській території, підконтрольній, власне, українському уряду, і при фронтовій зоні. Ми помітили таку тенденцію, що, власне, медична допомога дуже актуальна в час воєнних дій, тому що вона, якщо її не надавати належним чином, то вона, ця відсутність приносить страждання дуже багатьом людям, особливо цивільному населенню. Цивільні медики покинули територію, де ведуться обстріли, і є недостача таких вузько направлених спеціалістів, зокрема педіатрів, гінекологів та інших. Дуже часто цивільне населення звертається саме до військових медиків. В цьому вони знаходять свою підтримку. Окрема частина, яку ми вивчали, це надання медичної допомоги людям, що перебували в незаконних місцях позбавлення волі, тобто в полоні. Люди, які були в підвалах, часто не мали належної допомоги під час перебування в підвалах, вони не отримували належної допомоги від держави, медичної допомоги, після звільнення з полону. Це привернуло нашу увагу таким чином, що є потреба зараз ратифікувати і загалом впровадити у практику використання Стамбульського протоколу. Це міжнародний документ, який передбачає належне документування завданих катувань, завданих тортур, власне, з точки зору медицини. Для того, аби правильно фіксувати катування, які отримували люди, і долучати ці задокументовані свідчення до справ слідства, що ведуться. І ось таке документування з медичної точки зору порушень прав людини, коли задаються катування, воно буде сприяти досягненню справедливості, на нашу думку. Сьогодні о 13-й годині в обласній універсальній науковій бібліотеці відбудеться круглий стіл «СНІД – це стосується кожного», повідомила заступник відділу читального залу бібліотеки Людмила Рюміна. Захід присвячений Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом, який відзначають щороку 1 грудня. До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом для студентської молоді 29 листопада буде проведено круглий стіл на тему «СНІД – це стосується кожного». У круглому столі візьмуть участь запрошені гості, працівники Тернопільського обласного центру
профілактики і боротьби зі СНІДом та Тернопільського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Завідувач відділу читального залу Людмила Рюміна у вступному слові розповість слухачам про умови призначення 1 грудня Всесвітнім днем боротьби зі СНІДом, окреслить глобальність ситуації. Лілія Симонишин, працівник Тернопільського обласного центру профілактики і боротьби зі СНІДом, у своєму виступі оприлюднить статистичну інформацію щодо ситуації з ВІЛ-інфікованими та хворими на СНІД у Тернополі та області, розкриє особливості сучасних методів проведення інформаційно-освітніх кампаній з попередження поширення ВІЛ-СНІДу у молодіжному середовищі. Соціальний працівник Тернопільського обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді розповість студентам про основні методи профілактики ВІЛ-СНІДу та наголосить на надзвичайній важливості формування у молоді навичок безпечної поведінки з ВІЛ-інфікованими та хворими на СНІД. Також гостей круглого столу буде ознайомлено з найцікавішими виданнями з даної тематики із фондів нашої книгозбірні. Можна буде переглянути книжкову виставку. У мене все. Наступний випуск новин. Дивіться уже о 8-й годині.